До 230-ї річниці з дня народження Устима Кармелюка Хмельницька дирекція публічного акціонерного товариства «Укрпошта» провела спецпогашення маркованого художнього конверта. Сьогодні в цій історичній залі Магдебурзького права відбулася історична подія – реінкарнація історії не тільки Подільського краю, а взагалі-то боротьби українського народу з поневоленням царизму, з тим гнетом, який був. Ви знаєте, ми сьогодні шукаємо десь якихось заморських героїв, розказуємо про якихось там Шварценеггерів, а забуваємо свою історію, генетичну історію. Знакова для філателістів та краєзнавців подія відбулася в історичній будівлі 14 століття – Кам'янець Подільській ратуші. Бо, можливо, саме тут царські жандарми засудили Устима Кармелюка. Відтворити цей момент спробували артисти-аматори. Працівники «Укрпошти» запевняють, що ці конверти мають особливу цінність для філателістів усього світу, бо лише один раз, у день погашення, використовується унікальний поштовий штемпель. Спеціальне погашення, воно здійснюється до ювілейних дат, до певних подій. Коли цей конверт саме сьогодні пройде пошту, тобто буде поштовий штемпель на художньому, і на поштовому штемпелі стандартному цей конверт буде мати вже завтра, в залежності від того, скільки їх пройде через цю пошту сьогодні, завтра він вже буде коштувати великі гроші. З метою популяризації історичних надбань «Укрпошта» презентувала власну марку із зображенням Кам'янець Подільської фортеці, де є і башта Устима Кармелюка.